Напевно, усе достатково просто. Так отримлювалося, знову ж у різні епохи по-різному, що застатися з Білорусом означало самохід своєю волею, своєю рукою залучити себе з лузерством, з маргінальністю, з другосністю, а то іще і гірше. Так, да? Вот. А чоловік, особливо творчий, особливо амбітний, енергетичний, завжди шукав там, де себе можна виявити, проявити, наповнитися, да? І отримати з цього. Да? На жаль, тое, що рятувало як етнос білорусу праз тисячогоддзі, да? Ось гэта ситуація поміж быць і не быць, як бы быць і як бы не быць, да? Яна мела адваротний бок, які якраз і виявляюся ў тым, што тыя, хто хацелі быць, ані ў гэтым памешкавым стане, да? А ты и шукали место, где можно быть. На Беларуси не было быть. Да? То есть можно было теоретично и тут быть, да? Ну, или треба было принять, скажем так, иншие политичные и социально-культурный код. Русский, польский, велика чину разных рушений, оно сходило в разные культуры. То есть элиты тут не формовались после не утримлювалися, скажімо так, еліти, після того, як скінчилися і ВКЛ, і Речі Посполіти, коли завгодно, да? Заслалася вёска. Ну ж, вертаємося. Вёска апріорі по значенню не має універсальних еліт. Вёска має свої локальні еліти, да, там. Староста, святар, там щось ще, скажімо так, да? А вот, і тому, коли повстала нація, ідея нації спочатку, потім щось цих штату держави, то повстало питання про формування еліт. Тому що нація без еліти не існує. Вёска не може, скажімо так, бути. Вона може бути парадыхай элітаў, і з беларускай вёскі выйшлі ўсе пісьменнікі, і палітыкі, і гэтак далей, і гэтак далей. І ўсё было б нармальна. А, скажам, ну тут здарліся 30-е гады. І ўсе нацыянальныя эліты, якія павырасталі тады, да, былі пад корнем зніштушаны. Потым дадала вайна, якая вогулі параскідала всю країну і всіх людей куди завгодно. Потім там відбудування, потім вёска переселялася в город, захоплювала город, вёска тішилася своєю владою, своєю можливістю чоловіком зватися і усяким до того подобним. І тільки, скажем так, зараз по великому рахунку починають формуватися еліти. Ну, не зараз. Вони формуються вже 20 років. Бо тут мені часто перечить, коли я так кажу, мовляв, а що, не були елітами, скажем, партийні керівники Білорусі і так далі. Вот, ну, там, і політичні. Політичне слово не підходить, вони були просто керівниками. І, ну, скажем так, директори там, заводу, колгасу і так далі. Ні, вони не були елітами. Тому що еліта – це не те, що… Це не те, хто на верхатурі влади. Еліта – це те, хто відчуває відповідальність за країну. А вони не відчували відповідальності за Білорусь, це докладно, але вони не відчували відповідальності і за
Советский Союз, да? А иные просто, ну вот, были функционеры, там, занимали посады и так далее. И только когда повстала, вот незалежная, ну и добавствовали после первой будовы, беспечно элиты пошли формироваться ранее за незалежную Беларусь. Мы маем упершиню, после ситуации Махчима БКЛ, а коли Беларусь, эта земля, это край, начинает нарощивать эти лица свои элиты. Я думаю, что нам потребно еще вот 10, 15, 20. И элиты сформуются как уже самодостатковая величина, после которой никто и николи не скажет, быть, не быть в Беларуси и так далее. Поколь элит не будет, питание быть и не быть в Беларуси будет оставаться актуальным. Лукашенко не элита и николи ее не будет. Да? Потому что, скажем, в основе всех его денег лежит не великая турбота за Беларусь, да? Як такую, да? А эта турбота его тримается, ну, турботой за персональную владу. Это не значит, что у державных структур и у самых разных сферах, какие так или иначе прокованной державе, нема людей, которые уже не являются элитой, больше за то, которые реально отчуваются отказность за краину, да? За краину, культуру, за державу. Да? А вот, не, они там есть, и их там немало. Может, ну, вот, и не меньше, чем незалежным дискурсом, и не могут увидеться. И вот это истотно. Но, але, когда я кажу, что они так само вырастают, перерастают в вёску. Вот, скажем, элиты повстают там, где перерастается вёска, вёсковая ментальность, где помирает народ. Белорусский народ повинен померти. Покуль народ будет, нация не повстанет. Да? А вот и коли Василий Быков вельми с великой скрухой писал, белорусский народ помер, и он помылялся. Этому тешиться треба. Бо белорусский народ – это белорусская вёска.